Цирк квадратний. З такого твердження незрячих діток почався цей проект. Львівські айтішники захотіли допомогти дітям із вадами зору побачити руками будівлі Львова. Разом із спілкою інвалідів компанія «Елекс» та партнери на 3D-принтері надрукували катедру, оперний театр, порохову вежу, будинок органної музики, цирк, а також пам'ятники Франкові та Міцкевичу. Давайте будемо порівняти дві цілі, який органний зал високий, а пам'ятник ще вищий. Клас. Незрячі дітки вперше знайомляться із цими макетами. Тепер вони уже знають, що цирк круглий. Ну, допомагають зрозуміти, тому що, ну, якщо незряча людина, вона ж не бачить, яка вона з даху, зовсім нема уявлення. Ну, двері, стіни. Зовсім нічого цікавого. А як побачиш, так воно зовсім по-інакшому. Втім, на початку проекту айтішники зіткнулися з проблемою. Львівські будівлі не були оцифровані, тому довелося їх сканувати. Вже деякі об'єкти у нас на той час були відскановані. Ми могли ними просто поділитись, оптимізувати їх трішки, щоб вже далі люди їх спеціально підготовлювали для друку на 3D-принтерах. Навіть іноді не дуже потрібно сканувати об'єкт, якщо він втрачений. Або у нас є, наприклад, згадки про нього, ми можемо його просто створити з нуля і вже таким чином так само його 3D видрукувати. Проект продовжать, бо вже запланували наступні тривимірні мініатюри, а вже відскановані викладуть у вільний доступ. Про наші плани подальші все-таки відкрити Україну для людей з вадами зору для всього світу, тобто, щоб ці моделі 3D, які ми вже розробили, які ще будуть розроблятися, вони були все-таки в відкритому доступі. А ці макети залишаться у спілці інвалідів. Звідти їх повезуть по Україні, показати в інтернатах для незрячих і школах з інклюзією. Зараз ці об'єкти, їх 8 надруковано, але це не проблема, тому що Юра, Ярослав, Люба готові друкувати наступні речі. І вже ці надруковані об'єкти, їх просто можна тиражувати. Тобто в кожній такій, наприклад, школі-інтернаті можна роздрукувати такий макет і залишити їм в дарунок. Марічка Крижанівська, Юрій Котус, Західнет новини.